Вітаю, це програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. Дякую всім, хто до нас долучається, аби дізнаватися про найважливіше. У Дніпрі відбувся круглий стіл з актуальних питань імунопрофілактики. У ньому взяли участь понад 100 фахівців закладів охорони здоров'я Дніпропетровщини. Проходив захід під головуванням голови Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики Федора Лапія, який є гостем моєї студії сьогодні. Пане Федоре, рада вас бачити. Вітаю. Вітаю. І одразу, будь ласка, розкажіть про сам захід. Наскільки мені відомо, він відбувся не тільки у Дніпрі, так, відбувається в інших обласних центрах нашої країни. Яка основна мета, який основний меседж? Ну, власне кажучи, це не єдиний захід, який присвячений вакцинації в Україні, бо є онлайн-заходи, є такі, як кажуть, офлайн або персональні зустрічі. Але коли ми говоримо про те, як нам вирішувати наші проблеми в умовах воєнного стану, воєнного часу, то ніщо не замінить таке безпосереднє спілкування, коли ти є в аудиторії, в області, з керівниками центрів контролю профілактики хвороб, з відповідальними особами. Ну і на такі заходи легше зібрати лікарів, які працюють в цьому регіоні, які були підключені в онлайн-режимі і задавали питання, а ми відповідали. І це дуже важливо, аби розуміти, які є проблеми на місцях, що ми на національному рівні можемо вирішити, аби було менше проблем в тих чи інших регіонах. Як от війна вплинула на рівень вакцинації в Україні? Я розумію, що досить таке об'ємне питання. І все ж, чи можна тут прослідкувати от певну якусь тенденцію? 2022 рік, початок повномасштабного вторгнення, 2023, і зараз от вже 5 місяців 2024 року. Чи стали люди якось більше піклуватися про своє здоров'я саме шляхом імунопрофілактики? Мені важко відповісти, наприклад, чи ми маємо кращі показники в 2023 році порівнянні з 2022 роком, а ми реально маємо кращі показники відсотків на 15. По кожному щепленню в 2023 році у нас було більше на 15% порівнюючи з 2022 роком. Тобто спочатку був якийсь спад на початку? І можна сказати, я б ще почав би навіть до COVID-19. Україна протягом багатьох років мала проблему низького рівня охоплення вакцинацією, на превеликий жаль. Ми мали підйоми, і коли почалася пандемія COVID-19, то в 2020 році, весною 2020 року, в багатьох країнах, і в Україні в тому числі, вакцинація просіла. Тобто було зниження рівня охоплення вакцинацією. Переключилися на ковід? Це було пов'язано з тим, що от були обмеження, ізоляція, люди не приходили в місця проведення вакцинації. Мається на увазі, я не про ковідну вакцину, я про вакцинацію проти дифтерії, правця, проти кашлюкаті, які у нас в календарі щеплень. І дійсно, в квітні 2020 року рівень охоплення знизився не лише в Україні, а й в інших країнах. Навіть чисто логістичні проблеми доставки вакцини. Ми непогано закінчили 2020 рік, 2021 рік ми збільшили рівень охоплення щепленнями, але коли почалося широкомасштабне вторгнення у 2022 році, то цілком зрозуміло, що проблеми логістичні. Як доставити вакцину в прифронтові території? Звідти виїхали медичні працівники, які повинні були би проводити вакцинацію, але вони рятували життя своїх дітей, вони звідти виїжджали, бо не секретом, що серед медичних працівників багато є жінок, і, звичайно, вони виїхали з дітьми, рятуючи їхнє життя. Це стосувалося не лише, наприклад, цих прифронтових територій, а в цілому України. Тому що люди переїжджали, внутрішньо переміщені особи, знаходили десь тимчасовий притулок, потім змінювали через тиждень, через місяць своє місце перебування. І це відобразилося на доступності до вакцинації. І порівнюючи вже 2022-2023 рік, то по кожній позиції ми маємо плюс 15% в середньому. Тобто, якщо говорити про 2023 рік, це не означає, що ми його дуже добре закінчили з точки зору захисту людей проти інфекцій, які можна попередити вакцинацією. Наприклад, в 2023 році у нас лише 85% дітей
першого року життя отримали необхідні три щеплення проти кашлюка, дифтерії, правця. А який це має бути відсоток? Ну, я б сказав би 100%, тому що захист повинен бути кожного. Але є певні протипоказання. А є певні протипоказання, які оцінюються, ну, 2%. 1-2%. Тобто дійсно в ідеалі ми маємо мати 98% вакцинованих дітей. Так, абсолютно. А якщо подивитися 2023, 85% дітей, які отримали три щеплення проти кашлюка, дифтерії, правця, на першому році життя, то відніміть 15%, ви отримуєте 70%. Тобто це був показник 2022 року. Пане Федоре, якщо вже торкнулися теми коронавірусної інфекції, от з моїх особистих спостережень, здається мені, на третьому році війни ми вже стали менше згадувати про пандемію, менше цікавитися вакцинами, їх наявністю. Але ж ковід, він, по суті, нікуди не дівся, він не зник, можливо, став менш агресивним у порівнянні з тим, з яким ми зустрілися з ним на початку пандемії. Я б сказав, що він став менш масовим. І, звичайно, коли там 3 чи 4 рази на день лунає повітряна тривога, і там ми читаємо про чергову швидкісну ціль, чи на Дніпро, чи на Київ, чи там, тим більше, коли мова йде про Харків, чи Суми, наприклад, то всі інші проблеми якби відходять на інший план. Але якщо говорити про COVID-19, багато хто з нас зустрілися з COVID-19 не один раз, двічі або то й тричі. І повторні випадки, вони не так тяжко перебігають. І ми не маємо такої масовості тяжких випадків. Тим не менше, COVID-19 є в Україні. Ми щотижня реєструємо в Україні близько 15 випадків смертей, які підтверджені, мають походження з COVID-19 пов'язані. Навіть по Дніпропетровській області в тиждень реєструються щодня реєструються близько 7-10 підтверджених випадків COVID-19. І якщо говорити про ці випадки, це переважно тяжкі випадки, які потребують госпіталізації. І при аналізі даних по COVID-19 в Україні, хто ці люди, які госпіталізуються, хто ці люди, які помирають, це люди з групи ризику, які повинні бути вакциновані, але практично ніхто з них жодного разу не був вакцинований проти COVID-19. І все ж, чи радите ви всім людям робити щеплення від COVID, чи все ж більше тим людям, які в групі ризику? А саме чергу. В першу чергу тим, хто в групі ризику. Це люди старшого віку понад 60, особливо понад 75 років. Це вагітні, вони в групі ризику тяжкого перебігу COVID-19 під час вагітності. Це люди, які мають хронічні серйозні захворювання або їх поєднання, і незалежно від віку. І тут я скористаюся можливістю, бо Національна технічна група експертів з питань імунопрофілактики, яку я маю честь представляти, і знову ж таки, я голова, але мене головою призначає не міністр охорони здоров'я або його заступники, а це незалежна група експертів, які обираються на конкурсних засадах, які не отримують за це жодної фінансової винагороди, ми не отримуємо за це зарплати. І це визначає нашу незалежність, незалежність нашої наукової думки, як рекомендація для Міністерства охорони здоров'я. А головою обирають члени НТГІ. Тобто за мене проголосувало більшість членів НТГІ. І ми в квітні місяці проголосували за нові рекомендації. Вони більш прості, ніж є чинними на сьогоднішній день. Але щоб ці рекомендації були чинними, за них повинні проголосувати ще члени штабу Міністерства охорони здоров'я, є вакцина, штаб з вакцини коронавірусних інфекцій, тобто міністерство повинно їх затвердити. І там є рекомендація, якщо ви раніше ніколи взагалі не отримали жодної дози вакцини проти COVID-19, зараз лише одна доза є достатньо для того, щоб мати імунітет. Повторну, бустерну можна не робити? Бустерну лише для тих, хто належить до груп ризику. Угу. Тобто, я думаю, що я про це сказав, але хочу ще раз наголосити. Ці рекомендації ще не затверджені Міністерством охорони здоров'я України. Але в мене немає сумніву в тому, що вони будуть затверджені. Це спрацює. І вже більш детально, безпосередньо ви зможете прочитати на сторінці Національного порталу з імунізації. От ви сказали, що люди можуть вакцинуватися вперше. Востаннє я робила
від ковід-вакцину 1.5 роки тому. Хворобою перехворіла вже там декілька разів точно. Чи я двічі перехворів, а я вакцинований 5 разів. Угу. А от чи є у нас з вами вже певний імунітет? Так, є. І якраз зважаючи на ці от моменти так званого гібридного імунітету. Ну, у нас з вами гібридний імунітет, бо ви призналися в тому, що ви вакциновані, і ви вже перехворіли COVID-19. Так. Чи ви спочатку хворієте, а потім вакцинуєтесь, чи ви вакцинуєтесь, а потім хворієте. Це так званий гібридний імунітет. Він непогано захищає від наявних вірусів, які є причиною COVID-19. Вірус називається SARS-CoV-2. І для людей, які не з групи ризику, ну, вважаємо на сьогоднішній день, що бустерна доза, тобто вакцинальна доза, не є такою необхідною, як для людей з групи ризику. Угу. Наступне питання – вакцинувати чи не вакцинувати дітей. Раніше у МОЗ цього не рекомендували, пізніше дозволили вакцинувати дітей старше 12 років. Як стала доступною вакцина? Спеціальна вакцина для дітей. Так. Для дітей від 12 років це та ж сама вакцина, що і для дорослих. Але є вакцина для дітей від 5 до 11 років, або від 4 до 11 років, в залежності від виробника. І є вакцина окремо від 6 місяців до 4 або до 5 років окремо. Тобто вони відрізняються дозуванням. Там є відмінності. І знову ж, у батьків тут виникає питання і занепокоєння, от як захистити і не нашкодити, чи можуть виникати певні побічні реакції, чи рекомендація є вакцинувати всіх дітей, чи знову ж таки тільки тих, які у зоні ризику? Ну, легше відповісти на питання ті, які в зоні ризику. От, вже незалежно від віку, якщо ви маєте хронічну хворобу, як цукровий діабет, або певний стан, як, наприклад, надмірна маса тіла. Я не буду говорити професійну мову, просто простіше, то тут варто дітей вакцинувати, якщо вакцина доступна. В Україні вона доступна для дітей від 5 років, ну і від 12 років відповідно. Або онкологічне захворювання. Тут однозначно варто. Для дітей, які не мають супутніх хронічних захворювань, є позиція Всесвітньої організації охорони здоров'я, я її озвучу. Про те, що країна сама повинна прийняти рішення про те, чи вона спроможна забезпечити вакцинацію чи ні. Але ВОЗ каже, якщо дитина належить до так званих здорових дітей без хронічної патології, то їх не обов'язково вакцинувати. Хоча деякі країни, вони кажуть, ні, ми не можемо проводити якусь межу, що скільки дітей, які здорові, повинні тяжко захворіти на COVID-19 або померти від цього. Тобто там є рекомендація вакцинувати всіх? Так, в США є рекомендація вакцинувати всіх, бо відповідаючи на це питання при обговоренні в Сполучених Штатах Америки, мій колега Пол Офіт сказав, скажіть, будь ласка, яка кількість дітей, які постраждають від COVID-19, або будуть мати тяжкий перебіг, або помруть, є достатньою, або ми говорили, що вакцинація є актуальною для них. Тут дійсно більш такі морально-етичні моменти. Наша ж задача – забезпечити доступність вакцини в Україні. Ми маємо вакцину для дітей від 5 років. А тут же питання для батьків. Вони можуть приймати рішення, порадившись зі своїм лікарем сімейної медицини, зваживши за і проти. Вакцина хоч з'явилася не так давно в нашій практиці, тим не менше, зважаючи на велику кількість вакцинованих і дітей, і дорослих, і вже досить значний проміжок часу, який минув від моменту початку вакцинації, можна робити висновки щодо безпеки. Вакцина безпечна у дітей, у дорослих і є ефективною проти тяжких випадків COVID-19. Все ж у суспільстві існує багато побоювань щодо побічних реакцій після вакцинації від COVID. Люди бояться негативного впливу на репродуктивну систему, люди бояться тромбозів. Не доведено, хоча якщо подивитися от протягом останнього місяця, ця тема жваво дискутується в медійному просторі України. І маючи підписку на телеграм-канали так само, як і ви, я думаю, що ви ж підписані на багато телеграм-каналів, або ми читаємо ті чи інші якби, новини блогерів, Фейсбук і так далі, то тут варто зазначити, що суд не визнав
AstraZeneca не заявила про те, що вакцина причетна до тромбозів. Є позов, колективний позов до виробника, але це є досить поширена практика, коли, якщо ви вважаєте, що вам ліки чимось зашкодили, позиватися до виробника, сподіваючись, що вам за це заплатять досить непогану суму. Ну, сума позову складає до виробника понад 100 мільйонів фунтів стерлінгів. І якщо ми говоримо про те, чи доведено, що вакцина є причиною тромбозів, ні. На популяційному рівні не доведено. Про неврологічні розлади ще досить часто пишуть люди. Гієна Баре може бути, як наслідок вакцинації, трапляється вкрай рідко, але такий от неврологічний розлад, як гієна Баре, він частіше буває, якщо ви перехворіли грипом. Або якщо ви перехворіли там певною бактеріальну інфекцію, Campylobacter jejuni, наприклад, дуже часто супроводжується наслідком, як ураження нервової системи, синдром Гієна-Баре. Тож ми говоримо про те, що частота от неврологічних певних уражень, які реєструвалися після вакцинальний період, це не означає, що воно має причинно-наслідковий зв'язок, воно практично не сильно перевищувало довакцинальний період. Яка ситуація зараз в Україні з іншими інфекційними хворобами? Яких інфекцій слід остерігатися от зараз, як дітям, так і дорослим? Ну, я б сказав, бо знаєте, коли ви спитали про який відсоток дітей має бути вакцинований, повторюся, що всі діти, яких ви любите, навіть яких ви не дуже любите, мають бути захищені, мають право на захист. Тому ми і для цього пропонуємо вакцинацію. А коли ж мова йде про яких інфекцій варто остерігатися, та й всіх інфекцій, проти частини з них ми можемо запропонувати вакцинацію. Інша справа, що одні інфекції трапляються рідко, але несуть значну небезпеку, як правець. Нещодавно ми мали випадок правця у 13-річної дівчинки в Черкаській області. Вона майже місяць провела в реанімації. Вона не вакцинована була взагалі. Там була незначна травма, з якою ми не звертаємося до лікаря за хірургічною допомогою. Але переважно такі випадки у невакцинованих потім і мають завершення в вигляді хвороби як правець. Ми мали випадок дифтерії серед жінки старшого віку з смертельним наслідком. Збудник дифтерії нікуди не зник. Ми маємо зараз зростання захворюваності на коклюш. Нагадую, що у нас були дуже низькі рівні охоплення дітей в 22-му році, вони покращилися в 23-му році, але все одно 15% дітей першого року життя в 23-му році не отримали належні їм 3 дози вакцини. При тому, що вакцина є в наявності. У нас немає дефіциту вакцин. Всі вакцини є, які є за обов'язковим календарем щеплення. Тож, коклюш найбільш небезпечна для дітей перших років життя, і саме від них вакцина захищає. Ми маємо зростання випадків кору. Воно було б більш сильним, це зростання, якби не компанія підчищаючи кейчап, її ще називають, або підхоплюючи вакцинацію влітку 2023 року, коли мої колеги, і їм велика подяка за це, вони шукали тих, хто не отримав першу дозу, не отримав другу дозу вакцини проти кору, пропонували батькам, і в принципі понад 90% тих, хто не був вакцинований за календарем, отримали дози, і ми маємо не таку велику кількість випадків кору, на яку очікували. А от чи довершеним, чи досконалим є календар обов'язкових щеплень в Україні, на вашу думку? Ну, дякую за останні слова. На мою думку, ні. Бо я вважаю, що наші діти нічим не гірше і мають таке саме право на захист, як діти в Німеччині або в Об'єднаному Королівстві Великобританії або в Канаді. Бо ми маємо вакцинацію проти 10 інфекційних захворювань. І тих, хто мають щонайменше одну дитину в сім'ї,
А вони вже знають про так звану ротавірусну інфекцію, коли діти, як правило, друга, третя життя. Досить часто можуть підхопити в дитячому садочку, в школі. Садочку, або коли старші діти мають високу температуру, мають блювоту, мають діарею, пронос. Багато з них потребують госпіталізації. Цю хворобу можна попередити через вакцинацію. І вакцина входить до календаря щеплень багатьох країн світу, але відсутня в Україні в календарі щеплень. Вакцинація проти пневмококової інфекції. Бактерія, яка викликає отит, бактерія, яка викликає запалення легень, пневмонію, або сепсис, або ураження кісток, як остеомієліт, або менінгіт. Це теж можна попередити. Можна попередити шляхом вакцинації, або вакцинація проти раку шийки матки, який викликається вірусом папіломи людини. Погодьтеся, що наші жінки нічим не завинили, аби нехтувати цим способом попередження раку шийки матки або інших ракових захворювань, які пов'язані з вірусом папіломи людини. Дійсно, це дуже важливо. Дякую вам, пане Федоре, за корисну інформацію, за вичерпні відповіді. Наостанок хочу запропонувати вам бліц. Поговоримо вже не по темі розмови. Трішки більше хочеться дізнатися про вас особисто, якщо не заперечуєте. Давайте спробуємо. Починаємо. Чи є у вас карта профілактичних щеплень, от та сама, яка від народження? Є. Я її тримаю, вона в мене в файлі, вона жовтого кольору. Пожовтіла. Ну, я ж якби народився до того, як була ліквідована натуральна віспа. Тому, в принципі, цей паперовий документ, звичайно, він змінився кольори. Мені його віддала медсестра, коли я закінчував школу. Вона сказала зберігати як зіницю ока. Я зараз, як лікар, розумію, наскільки вона для мене є цікавою. А от чи всі обов'язкові щеплення отримали у дитячому і підлітковому віці? Перевіряли? Так. Мені було цікаво, по-перше, ті вакцини, які були ще в Совєтському Союзі. Мої батьки не відмовлялися. Дякую їм велике за це, що не відмовлялися від вакцинації. І там я знайшов, наприклад, те, що... Ну, я знав, що я вакцинований проти натуральної віспи, бо я народився раніше, ніж 1980 рік, коли вакцинація була вже припинена проти натуральної віспи. Я був двічі вакцинований проти туберкульозу вакциною БЦЖ. І я знайшов, що в 1976-77 роках, здається, я був вакцинований проти грипу. Це тоді епідемія була? Тоді була пандемія, бо ми потім мали пандемію в 2009 році. Але попередня пандемія грипу була 76-77 роки, я був вакцинований тоді проти грипу. Чи вакцинуєтесь зараз у дорослому житті? Робили вакцину від ковіду, я це вже почула. Чи робите інші щеплення? Роблю. Ну, по-перше, проти дифтерії правця. Кожні 10 років я роблю щеплення. І була, в мене був укус, і в мене була вакцинація з приводу укусу песиком. То тут була екстрена профілактика правця. Але оскільки я вакцинований раніше, мені потрібно було лише оновити трошки щеплення від дифтерії правця. Я вакцинований проти жовтої лихоманки додатково. Я вакцинований проти ключового енцефаліту додатково. Я вакцинований проти пневмококової інфекції додатково поза календарем щеплень. Ну і щорічна вакцинація проти грипу. Нічого не забув, здається. Ну і останнє запитання. Чи мріяли ви у дитинстві стати імунологом чи лікарем взагалі? Ну, імунологом 100% не здогадувався про існування такої професії. Хоча я по професії дитячий інфекціоніст, а потім вже дитячий імунолог. Чи лікарем? Ну, в дитинстві, мабуть, ми багато ким себе уявляли, дивлячись той чи інший фільм чи мультфільм. Ким уявляли себе ви? Да. Ну, космонавтом уявляв, льотчиком уявляв, танкістом уявляв, підводником уявляв. В принципі, мабуть... Стали все ж лікарем. Став все ж таки лікарем. Дякую. Дякую вам, пане Федоре, за цікавий бліц. Дякую за розмову, за те, що знайшли час і завітали сьогодні до нашої студії. Дякую за запрошення. Я нагадаю, голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики Федір Лепій був гостем моєї студії сьогодні. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.